Іван Олександрович з Лісових Гринівців отримав квитанцію за спожитий у листопаді газ. У ній чотиризначні цифри. Чоловік каже, боргів за блакитне паливо немає. Ось тут пішов написано. 3217 рублів платити. А за що? За що? За що? А в мене було 5 тисяч. За що? Я перед тим бач заплатив, бач, сплатитись. От, бач, сплатили мені. Ну, почитаю десь, ти грамотно. Люди, переважно пенсіонери, масово почали звертатися до центрів обслуговування. Таких в області три – у Славутій, Кам'янці-Подільському і Хмельницькому. Хмельничанин Микола провів у черзі півдня. Мені рекомендують сплатити 2657 гривень. Місяць тому, значить, мені прийшла теж платіжка, я відповідно звернувся в облгаз і просив їх не нараховувати, оскільки новозбудований будинок, в квартирі ніхто не проживає і газом ніхто не користується. Тільки що вийшов звідти від працівників і сказали мені, що, наприклад, написати заяву, що ніхто не проживає і не користується газом, неможливо. Оце кожного місця мають приходити такі повідомлення. Нову графу про рекомендований платіж ввели відповідно до новел житлово-комунального законодавства. За кожний день несплаченого вчасно платежу нараховується пеня – 0,01%. Однак нововведення почнуть діяти з 1 січня 2019 року. Проте у «Хмельницькгазбуті» кажуть, до цього споживачі зможуть навчитися сплачувати вчасно, а значить без пені і штрафів. Нова графа носить суто інформаційний характер. Якщо споживач не передасть фактичні показники лічильника, то тоді цей обсяг, який зазначений в рекомендованому платежі, на цей обсяг може бути проведено нарахування. Але хочу зазначити споживачам, що за несплату рекомендованого платежу газопостачання припинятися споживачам не буде. На сьогодні, кажуть у «Хмельницькгазбуті», подоляни заборгували за спожитий газ 276 мільйонів гривень. З них понад 60% ті, хто має субсидії. Ірина Аріон, Юрій Чорний для інформаційного випуску.